В Новоград-Волинському медичному коледжі відбулися урочистості до Дня знань та посвята першокурсників у студенти. Після внесення державного прапора, прапора медичного коледжу та виконання гімну нашої держави свято розпочалося. Привітала студентів з початком навчального року директор медичного коледжу, заслужений працівник охорони здоров'я, лауреат обласної премії імені Гербачевського Олена Солодовник. Я хочу вам побажати, щоб ви були сильними в нашому навчальному закладі і щоб ви любили медицину так, як ця наука цього заслуговує. Воістину, краще і сильніше галузі медицина, напевно, немає науки. І вона дуже потрібна нашому суспільству. І прийдуть ті часи, коли і суспільство, і наша нація, і наша влада отримає, що, напевно, щаслива людина та, яка здорова. На 100%. Після хвилюючої церемонії одягнення білих халатів кожен з першокурсників склав урочисту обіцянку присвятити своє життя благородній справі, боротьбі за здоров'я людини і бути гідним почесного звання студента-медика. Сьогоднішній день – це крок у майбутнє, в країну знань, яка подарує нам, сподіваюсь, найкращі роки в нашому житті. Надівши білі халати, декілька хвилин тому ви всі стали в одну мить дорослішими. Гарних вам знань, особистого щастя, всього найкращого вам і нашій Україні. До вітань приєднались і батьки першокурсників, які благословили своїх дітей хлібом сіллю. Дорогі наші діти, я хочу побажати вам невичерпних творчих сил, здоров'я, і щоб завжди у ваших починаннях були супутниками успіх та вдача. Протоієрей Української православної церкви Петро благословив всіх присутніх, освятив святою водою, побажав миру та добра. Окрасою свята був виступ старшокурсників, котрі дарували всім присутнім свою творчість. До слова, нещодавно, 26 серпня, у медичному коледжі за сприяння народного депутата України Володимира Литвина відкрито унікальний музей історії медицини краю. Музей містить багато цінних документів, фотознімків, експонатів, які розміщені на стендах та вітражах. Перша зала відображає інформацію про історію заснування медичної школи в Новограді-Волинському, створення медичного училища, сьогодення медичного коледжу, роботу волонтерського центру милосердя студентів-медиків, героїчні долі випускників медиків, учасників АТО. Експозиція другої кімнати містить інформацію про історію лікарні міста і району, і її медичних працівників, які зробили вагомий внесок у розвиток української медицини.